Вітається програма «10 хвилин» у студії Дар'ї Юськова. 4 лютого – Всесвітній день боротьби з раком – підступною хворобою, яка з кожним роком вражає все більше людей. Тільки в Україні щороку реєструється понад 150 тисяч первинних хворих на рак. Про важливість своєчасної діагностики та протидії захворюванню розкаже гостя нашої студії Марія Чернокульська, лікар-гінеколог-онколог гінекологічного відділення Криворізького онкологічного диспансеру. Вітаю у студії. Добрий день. Онкологічні захворювання, зокрема у жінок, наскільки актуальна нині ця проблема, яка статистика по нашому місту? Проблема зараз дуже актуальна. По нашому місту на перше місце посідають захворювання молочної залози, у жінок на другому місці це захворювання шкіри та на третьому захворювання тіла матки. У МОЗ говорять про те, що з початком повномасштабної війни українці менше ходять на діагностику, тому в міністерстві прогнозують зростання онкологічних захворювань в Україні. Яка ваша думка стосовно цього? Так, прогностично можемо очікувати зростання захворюваності, тому що саме первинна діагностика та раннє виявлення захворювання може запобігти розвитку та прогресуванню саме ракових захворювань. Можете детальніше розказати, через які причини все ж таки люди, можливо, не ходять до лікарів, можливо, не мають можливості це зробити? Зараз такий час військовий, і через те, що багато жінок втрачає свою домівку та приїжджають на нове місце мешкання, вони просто не знають, до яких лікарів звертатися, куди саме на початку піти. Які обстеження треба регулярно робити жінці? Ми говоримо про щорічне обстеження гінекологом, починаючи з 18 років, та про взяття цитологічних мазків для діагностики раку шийки матки. Та ми говоримо про мамографію, обстеження молочних залоз. Якщо у жінки є сімейний анамнез захворювання молочної залози, потрібно, починаючи з 35 років, один раз на 2 роки проходити мамографію. Якщо такого анамнезу немає, то в 35-40 років потрібно первинно зробити мамографію, а потім вже, починаючи з 50 років, один раз на 2 роки проходити це обстеження. Стосовно віку, чи вірно, що чим старша жінка, тим частіше потрібно їй обстежуватись? Ні, це такого немає. Наскільки важливе самообстеження, коли говоримо про рак грудей? Самообстеження – це дуже важливо. Потрібно кожен місяць там хоча б 10 хвилин собі приділити, тому що ви ж самі можете пропальпувати якесь маленьке утворення та дуже швидко звернутися до лікаря ще до появи клінічних якихось проявів. Загалом, які фактори впливають на виникнення онкопатології? Є фактори, на які ми можемо повпливати та на які не можемо. Ми можемо повпливати на ожиріння як фактор ризику, на тютюнопаління, також впливає на розвиток онкологічних захворювань. Та ми можемо спрофілактувати, наприклад, захворювання шийки матки, зробити щеплення від папіломавірусу людини. Яка роль спадковості, коли йдеться про онкозахворювання? Роль спадковості велика, тому що є генетичні мутації, BRCA-мутації. І тому, якщо у матері або бабусі було захворювання молочної залози, то у жінки також є високий ризик такого захворювання. Чи може відчути жінка, що щось не так на першій стадії захворювання? Якщо так, на які симптоми треба зважати? Потрібно звернути увагу на характер виділень зі статевих шляхів, на появу кровотеч, міжменструальних кровотеч та кровотеч в менопаузі, на появу болю в животі, на появу болю в тазових кістках, що може віддавати впоперек, на слабкість, можливо, втрату ваги. Щеплення від папіломавірусу нині на вустах. Чи може воно попередити ракові захворювання? Розкажіть, в якому віці рекомендовано робити щеплення та де його можна зробити в нашому місті? Так, папіломавірус людини викликає до 70% захворювань шийки матки, тому ми можемо попередити це захворювання. Це є вакцини Cervarix та Gardasil. Ви можете звернутися до сімейного лікаря.
запитати, чи роблять це в самій амбулаторії, або якщо не роблять, то вони є в продажі в аптеках, та придбати та зробити вакцинацію. Найкраще починають рекомендують починати щеплення в 11-12 років, але можна робити і з 9 років. Найбільш ефект ми можемо досягти, зробивши щеплення до 26 років, але і починаючи з 27-річного віку, ми можемо також робити щеплення. Це визначається індивідуально. Як відомо, медицина не стоїть на місці, і нині українські лікарі теж мають арсенал протидії захворювання. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається в нашому місті? Ми в нашому онкодиспансері, в гінекологічному відділенні, кожного дня робимо багато оперативних втручань, ми розширюємо об'єми наших операцій, робимо і лапароскопічним доступом операції великі та гістероскопії. Також онкодиспансер забезпечений препаратами для проведення хіміотерапії та обладнанням для променевого лікування. І наостанок ваші поради як фахівця нашим глядачам, як необхідно змінити повсякденні звички, аби знизити ризик розвитку онкопатологій. Потрібно більше приділяти собі увагу, хоча б на те, щоб винайти для себе звичку кожного місяця перевіряти свою молочну залозу, переглянути, можливо, свій раціон, скоригувати свою вагу, щоб позбавитися ожиріння, покинути шкідливі звички, покинути паління та щорічно оглядатися гінекологом. Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Це була програма «10 хвилин». Побачимось!